Це улюблений бозлузький парк серед туристів та місцевих жителів. Тут квартально насаджені клен ясенолистий, каштани, ясен та деякі види лип. Та більшість дерев уражені шкідниками, грибком або плющем та ліанами. Підріст плюща, вона майже 100% покриття на землі, він знаходиться, він є рослинною ліаною, яка може рости як по землі, так може підніматися і до гори дерева. А це саме це кора, яка найбільше піддається негативному його впливу. Це вже і головний стовбур змінив напрям свого росту. Як ви бачите, і ці гілки, які зростають на ньому. Тому що це сильна нагрузка на кореневу систему, тому що біомаса дерева, вона, як правило, знаходиться в верхній його частині, і корінь має витримувати навантаження. Що вже казати про необрізані сухі гілки, що могли травмувати відвідувачів парку. Комунальники кажуть, неодноразово отримували письмові та усні скарги від містян. Нині ж обстежують місцеві, щоб приступити до роботи. Оцю суха гілка і одна друга, яка може в будь-який випадок, якщо задує вітер, вона може впасти на людей, які проходять по цій алеї. Єдине можливе вирішення ситуації, запевняють біологи, – обрізка. За рахунок того, що дерева були досить щільно насадженими, вони витягнулися досить високо, і крони їх майже зімкнулися, що створює майже 100% затененість території, яка знаходиться під кронами дерев. Звичайно, територію парку після такої щільної посадки треба було розгущувати, але розгущення вчасно не було проведено. До того ж, парк захаращений сміттям. Поліетиленові пакети, пляшки та навіть ножі валяються просто під ногами. Відвідувачі кажуть, парк давно час облагородити. Певна частина більш-менш, а інша, можна сказати, в жахливому стані. Відсутність покриття якогось такого адекватного, недоглянутий парк. Потребує благоустрою. За словами Олександри Турянчик, на утримання парку щороку йде близько 200 тисяч гривень. При цьому коштів не вистачає. Обрізка одного дерева коштує 2 тисячі. Стосовно сміття, близько півроку ведуть перемовини з ОСББ прилеглих територій. Але компромісу так і немає у питанні розміщення сміттєвих контейнерів. Через несанкціоновані викидання відходів на території місцевості 10 із 40 ОСББ уже оштрафовані. У них є одна єдина позиція – сміття має збиратися десь за межами їхньої території. Одною з їхніх пропозицій це було облаштувати сміттєвий майданчик вздовж проїжджої частини Бозлузького парку. Це не є логічним, оскільки державними будівельними нормами передбачено в межах кожної прибудинкової території облаштування господарського майданчику, на якому розміщуються сміттєзбірники. Площа тільки зелених зон парку – 50 гектарів. Тут щороку проводять тематичні фестивалі, а інколи й спортивні змагання. Це улюблене місце для мату з дітками та загалом чудове місце для відпочинку. Тож варто сподіватися, Бозлузький парк зможуть очистити від непотребу та зберегти його красу.